Замість іграшок – крапельниці, замість рідних – лікарі та медсестри. Так, маленький Данилко Кулик із Черкас святкує сьогодні свій другий день народження. У хлопчика рак. Невтішний діагноз крихітці поставили всього тиждень тому. Тоді Данилка госпіталізували в тяжкому стані до центру дитячої онкології. Його порятунок коштує чималих коштів. Батьки хлопчика від того в розпачі. Історія дворічного борця від Вікторії Хамази. Баба. Папа. Папа. Люблю. Люблю. У свої два рочки Данилко вже по-дорослому терплячий. Він мужньо витримує всі процедури. Життя крихітки кардинально змінилося тиждень тому. Це було як сніг на голову. Як так може бути? Чого може бути? Нічого не виявлялося. І першим словом, що це вже четверта стадія, що метастази йдуть в костний мозок. Батьки хлопчика до останнього вірили, що невтішний діагноз не підтвердиться. Досі Данилко не мав проблем зі здоров'ям. Хіба інколи, каже тато, хворів на застуду. На Новий рік ми ще погуляли, на качельках каталися, гулялися. Ніяких навіть думок поганих не було. Все якби нормально. А от уже 1-2 числа вже почалось видно, що дійсно щось трапилось. Тому що їсти він взагалі не хотів, водичку попивав, а так... Їсти практично, і почав дуже шкандибати, вже не хотів навіть вставати. Встановлено діагноз нейробластома зачерепного простору з ураженням кісткового мозку. Стан дитини досить важкий, можливе до обстеження проведене, планується проведення хіміотерапії. Лікування тривале і дороговартісне, з можливою трансплантацією кісткового мозку. На лікування Данилка кошти потрібні щодня, у родини їх просто немає. Без допомоги небайдужих маля не виграє двобій за життя. Собачка, як каже. Скільки тобі років? Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.